У вересні 1973 року у Дніпрі вперше відбулося міське свято квітів. Головним місцем проведення став парк Глоби. Перше свято квітів було приурочене до звільнення міста під час Другої світової війни. Людей завжди було багато, бо було на що подивитись. Родзинкою першого свята став величезний герб Дніпра з квітів, поміщений на клумбі біля головного входу. Головні експозиції свята були розміщені в павільйонах «Дніпровські зорі» і «Шахи». Популярним серед містян був конкурс на найкращий костюм під девізом «Квіти і наш одяг». Було організовано осінній бал, конкурси бальних танців. Це свято незабаром присвятили до Дня міста.